Марія зараз... Марійка відбирає проби для того, щоб ввести в іонний хроматограф. Так як іонний хроматограф, так як у нас проба, я вибачаюся, лужна, так. Ми пробу пускаємо через картриджі, бо все, на всі хроматографи наші проби мають бути нейтральні. Так, добре. Це ми знаємо. Нас такі використовують, такі використовуються картриджі. І вона зараз ще просто. Не бачу, що це прийнято. Постав від себе. Отак. І тепер... Тобто вона хоче вчитися, так? Я так розумію. Відпусти і це ще раз. Трошки тепер хоче вчитися. Ні. Я кажу, що працюю більше. Не сидить, багато на репетитуванню допомагає, багато допомагає. Ну що скажи, Марія? Ввожу пробу через картриджі, так. Через фільтри. Хроматограф. Ну, можна, як ти чуєш, відчуваєш тиск, можна не помалу. Можна більше притискати, але просто що зараз перевір. Кінці пробу. Так, постав, перевір, щоб у нас вона не була лужна. Бачиш, нейтрально все. Все, більше не вводимо. І інжектуємо. То можна так? Да, взяли, щоб поливаємо. Все. І інжектуємо пробу. Бачу. Да. Зараз почекай хвильку. Все. Аналіз розпочався. Так, і ми бачимо на моніторі, що, Марія? Графік, який... Концентрація чого буде виходити? Каустику. Що таке каустик? Перекладі на нашу рідну хімічну мову, як це? Натрій-ОГАЖ. Натрій-ОГАЖ. Чи є ще калій-ОГАЖ? Тут такий натрій-ОГАЖ? Ні, у нас натрій-ОГАЖ. Ні, ви, я не вас питаю. Добре, я радий. Так, значить, вже пішла крива. Так. Добре, вона помаленьки зараз йде. Зараз буде йти вольова лінія. Так, зараз ми його трошки вона більше. Вона помиє. Я це можу все забирати. Так, це забирай, а це прикручуй. Зараз вийде напряму, і ти промиєш сиво. Треба до переключення промити. Зараз в тебе йде інжекція, а потім...